Друга сесія українського парламенту сьогодні так і не почалася. Депутати від опозиційних фракцій заблокували трибуну парламенту, вимагаючи особистого голосування. Як повідомила народний депутат Ірина Геращенко, фракція «УДАР» Віталія Кличка вирішила залишитися у Верховній Раді на ніч, щоб не допустити незаконної роботи парламенту. Поговорити про перспективи роботи цього парламенту та погляди американських законодавців, як також те, що відбувається в українському політикумі, ми запросили до студії депутата Верховної Ради України 6-го скликання Остапа Семерака. Дякую, Остапе, що знайшли для нас час. Опозиція зараз блокує парламент, щоб добитися персонального голосування. На вашу думку, наскільки реальною є така перспектива? Справді, перспектива є абсолютно реальною, але ми повинні сьогодні розуміти, що парламентська опозиція стоїть на такому водорозділі. Або нам вдасться домогтися того, що ми хочемо, або якщо нам не вдасться цього домогтися, то всі позиції, всі очікування суспільства до опозиційних депутатів покотяться назад. І насправді це є виклик доволі складний і доволі відповідальний. І насправді мені здається, що ми або переможемо в цій боротьбі, або якщо здригнеться рука, то Україна і українське суспільство, і український політикум повернеться в такі застійливі часи, і, очевидно, треба буде чекати наступного шансу не раніше, ніж на наступних президентських виборах. А чи може таке блокування парламенту призвести до розпуску Верховної Ради і, відповідно, нових виборів? Ну, я бачу, напевно, три виходи з цієї ситуації. Перший вихід ситуації, він є абсолютно, напевно, цивілізований, коли парламент, теперішнє скликання, і опозиція, і парламентська більшість прийдуть до висновку, що потрібно все-таки насправді виконувати Конституцію по персональному голосуванню, і запуститься ця система Рада-3, або, можливо, якийсь інший механізм буде знайдений, і парламент перейде в формат постійного голосування персонального. І тоді цей парламент може працювати і надалі, і які будуть політичні події розвиватися в ньому, це буде залежати від інших обставин. Другий сценарій може бути бойове розблокування цього парламенту, знову бійка, не знаю, чим воно буде, чи може закінчитися. І насправді це є для українського суспільства найгірша ситуація, тому що після такого протистояння можна очікувати або втрату сподівань в суспільстві на зміну чогось, або, я не знаю, якихось дуже гострих і кривавих подій, не хотілося б цього бачити. Або якщо не буде знайдений ні компроміс, ні не буде застосовані якісь силові дії, ми можемо очікувати на дострокові парламентські вибори. Конституція це дозволяє, це 30 днів не може почати роботу парламент, тоді президент отримає право розпуску парламенту. В принципі, є політичні сили і певні олігархи в Україні, які зацікавлені в розвитку таких подій, таким сценарієм. Чи зацікавлена в цьому партія регіонів, чи зацікавлений в цьому президент, сьогодні важко сказати. І, очевидно, динаміка тих результатів виборів, які були в жовтні, говорить про те, що партія регіонів сподіватися на кращий результат буде, напевно, неможливо. Хочу перейти до теми Сполучених Штатів. Конгрес американський нещодавно, в американському конгресі чимало нових конгресменів склали присягу. Ви зараз проводите, я знаю, з ними зустрічі і так далі. Які взагалі настрої панують, як вони ставляться до України і, в принципі, до тих політичних процесів, які сьогодні там відбуваються? Взагалі, сьогодні в Сполучених Штатах Америки є доволі цікава ситуація. Сьогодні приступив до виконання своїх обов'язків Керрі на посаді державного секретаря, і хотів би нагадати, що його попереднє місце роботи було головою Комітету закордонних справ Сенату Сполучених Штатів Америки. Саме цього комітету і саме цього Сенату, який голосував в вересні минулого року резолюцію по Україні. Ваші настрої в цілому. У нас хвилина буквально залишилася. Я зрозумів. І повинен сказати, що сьогодні дуже великий інтерес є до України, і те, що є нові люди, які прийшли в законодавчий орган Сполучених Штатів, вони доволі ще інертні стосовно України, і надзвичайно важливо в ці часи спілкуватися з політиками американськими для того, щоб їх заохотити в підтримці України, в підтримці українських процесів, розвитку демократії, свободи в Україні. Саме цим я займаюся сьогодні тут і сподіваюся, що ми будемо успішні. 20 секунд на відповідь. Ви мали інтерв'ю, говорили про розширення акту Магнітського. Наскільки це реально зараз для України? Я вважаю, що це є серйозна загроза для тих чиновників, які порушують права людей. І мені тяжко
відповідати, або, скажімо, я не маю права відповідати за державний департамент чи позицію Сполучених Штатів і уряду Сполучених Штатів, але я прекрасно відчуваю, що тут є настрої, що демократія повинна бути в Україні і повинна бути свобода в Україні. Дякую, дякую дуже за цікаву і змістовну розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем студії був депутат Верховної Ради України 6-го скликання Остап Семерак.